Охоронці в хмельницьких школах поза законом. Про це заявляють у громадській організації «Батьківська ініціатива» у місті Хмельницькому. Нещодавно активісти промоніторили договори, відповідно до яких охоронні фірми надають свої послуги навчальним закладам, і виявили нечувану річ. В договорі про надання охоронних послуг немає жодного слова про те, що той охоронець, який сидить на вахті, несе якусь відповідальність за збереження життя чи здоров'я учнів. У сфері відповідальності найнятих охоронників не діти, а майно навчального закладу. За його збереження батьки хмельницьких школярів, власне, і розраховуються. Ми щомісяця здаємо на кожну дитину по 7 гривень на охоронця. Тобто 21 гривня на місяць за трьох дітей. Послуги охоронних фірм не дешеві – 8 тисяч гривень на місяць. За всі проплати відповідає не школа, а батьківський комітет. Гроші збираються налічкою, що є порушенням, на що наголошує наш міський голова, що на це треба направляти всі сили і зусилля, щоб з цим боротися. Хто має з цим боротися, щоправда, не зрозуміло. Пані Оксана, до прикладу, нічого проти охорони раніше не мала. Я не була ознайомлена з договором. Нас питали, чи ми погоджуємося платити за охоронця, який охороняє дітей. Наразі ж думка жінки змінилася. Мені здається, що охоронець, оскільки ми платимо ці кошти, повинен охороняти в першу чергу наших дітей. Бо в такому випадку, якщо він охороняє майно школи, то за це повинна платити школа. Платити за охоронника відповідно до законодавства школа не може, адже у штаті в навчальних закладах наявні посади сторожів. А за дітей під час навчального процесу відповідають вчителі. Навіщо ж тоді охоронники? Як працюють приватники в школах, ми вирішили перевірити самостійно. 9:30, НВК номер 10. Спокійно проходимо повз пост. Власне, що варто і було довести, зайти на територію 10-ї школи, за наявності охорони не складає жодних проблем. Охоронець за 8 тисяч на місяць відсутній. Йдемо до керівництва навчального закладу. Заступниця із виховної роботи про охорону говорити зовсім не хоче. Виключіть, будь ласка, камеру. На щастя, ситуацію прояснив директор. Він є на роботі, може він пішов по території, бо я завжди дивлюся, де він. Директор переконує, охорона в школі не його забаганка, а бажання самих батьків. Цим всім завідують батьки. Ми до цього відношення ніякого не маємо. От. Скільки грошей йде, це через батьківський комітет. Ні копійки жодної в школі не лишається. Хочуть батьки, наймають, не хочуть, не наймають. Громадські ж активісти певні, батьки мають переглянути своє бажання і зрозуміти, на території навчального закладу приватники не лише не відповідають за дітей, а й перебувають незаконно. Адже договір, підписаний із ними, нелегітимний. Якщо замовник – голова батьківського комітету, він не є власником того майна. Власником майна є Хмельницька міська рада. В договорі відсутні погодження Хмельницької міської ради на заключення таких договорів. Тобто їх можна вважати нелегітимними. Наразі послугами приватних охоронних фірм із 32 навчальних закладів міста користується 15. За що і навіщо платять батьки, кажуть громадські активісти, не розуміють. Адже певні, з такою охороною дітям аж ніяк небезпечніше. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+.